речі, прикро проігрувати. От. Хоча ще раз скажу, що сьогодні ми грали набагато гірше, ніж ми грали в Волчинську. Відчувалася відсутність Григорія Боренця сьогодні в центрі поля. Дуже повільно сьогодні працювали з м'ячем, дуже багато було браку. Я думаю, що життя продовжується, потрібно йти вперед. Я думаю, ті поразки, які сьогодні є, вони можуть, скоріш за все, стануть нам в пригоді в якому сенсі, що команда зрозуміє, що кожен матч – це як останній бій. Тому що не кожен футболіст на 100% викладається на футбольному полі. Я думаю, це якраз тому такі ігрові моменти, в яких команда противника сьогодні нас наказала. Будь ласка, запитання. Як оцінити гру новачків сьогодні? В принципі, якщо взяти Донця, то він більш-менш надійно грав. Гірський, я думаю, що він не готовий функціонувати ще до кінця, тому що було видно, що він нічим непогано працює, але не вистачає сил. Я думаю, що є час для того, щоб і, в принципі, ігор ще багато, так що набере функціональну підготовку і буде допомагати команді. Що сталося з Лазориком? Сталі через нього забили. Сьогодні перший гол з-під нього забили. Досвідчений капітан, такий фронт. Я вже говорив неодноразово, що у нас лінія оборони, вона як чехарда. Нема стабільності. Футболіст зіграє одною рукою хорошо, другою рукою зовсім безобразно, чесно сказати. Це теж саме касається Лазорика. Причина. Важко, мабуть, розібратись внутрі людини, його психології. Тому що готувалися серйозно до матчу. Претензій ніякого не виникало. Всі здорові. Мабуть, потрібно в собі покопати всередині для того, щоб знайти ці проблемні сторони, які є в Лазорику. Я він сьогодні погано, чесно скажу, тому що я скажу, не встигав. Дуже багато. Хоча вербу вроді би виїхав, але що писається м'яча внизу, це в нас великі проблеми. Тому що лінія оборони дає ігроку атаки приймати м'яч, ігрок набирає хід, і тільки ми тоді починаємо ігрока зустрічати. Ми не граємо на випередження, ми не граємо вплотну з ігроком. Тому, звичайно, коли даєш нападаючому спокійно приймати м'яч, спокійно рухати з м'ячем, має багато часу для того, щоб правильно мислити і правильно зробити рішення. Новачки ще будуть? Ні, я думаю, що вже не буде новачка. Можливо, один десь. Не знаю, сьогодні важко сказати. Часу мало залишилося. Це генерально сьогодні. Замінили його досить швидко. Чому? Що сталося? Він грав просто безобразно. 5 разів м'яч, 5 разів загубив. Оборона взагалі не працює. Боліс не може тільки атакувати і тіряти м'яч, і на оборону не працювати. Я розумію, можна загубити м'яч, але коли ти стараєшся, забираєш цей м'яч, катишся, б'єшся, то коли ти глядач простий, ніхто не буде на це особо звертати увагу. Але коли ти демонстративно стоїш на футбольному полі, хто буде терпіти таке зухвальство, чесно скажу. Сумувати, а Авангард сьогодні заслужив. Я думаю, що так. Наступний матч в Чернівцях. Чи є інформація, чи він взагалі відбудеться? Відбудеться, знаю, що цей матч відбудеться 7 числа.